Буквально днями в ДНР так і не відбувся чемпіонат з кульової стрільби, бо організатори перед мішенями поставили дітей та жінок. Язик до Києва доведе, сказав житель ДНР і пішов за пенсію пішки до Києва. Зараз новина шок. Монетний двір Новоросії почав друкувати власну валюту. Ну, правда, виходить тільки куховинка. Знаєте, пані та панове, насправді наше телебачення дуже мало показує того, що відбувається в так званій Новоросії. Тому наші мисливці за сенсаціями вирішили виправити цю історичну несправедливість і показати вам новини псевдо-Новоросії для справжніх українців. Добрий вечір. В ефірі Вата ТВ. І в студії для вас працюють ведучі Ярослав Вата і Микола Стекловата. Україна заявила, що не буде платити пенсії жителям ДНР та ЛНР. Реакція місцевих жителів не заставила себе чекати. Національна гвардія України біля Маріуполя заарештувала шпигунів Малоросії. Наші військові викрили їх по особливій прикметі. Павел Губарєв уже в который раз визвав на дуель Дмитрія Яроша. Українським прикордонникам вдалося перевірити та сканувати гуманітарний вантаж Російської Федерації. Ну, несмотря на такі перевірки, все-таки гуманітарний конвой вже доставлен в Донецьк і передан місцевим жителям. Давай наливай! Массовым алкоголизмом в ДНР и ЛНР объявлен сухой закон. Тому в наступному році жителям цих псевдореспублік прийдеться жити на старих запасах. Нарешті стало відомо, звідки російський телеведучий Дмитрій Кисельов знаходить новини для своїх програм. У нас новости экономики. После последнего обращения Путина на российской бирже резко упал рубль. Ну что ж, мы продолжаем. И новость под грифом «Няш-мяш по-лугански». Нарешті стало відомо, як міністр культури ЛНР Ірина Філатова зайняла таку високу посаду. В завершении новости спорта. Европейские арбитры ввели свои санкции против сборной России по футболу. С вами в студии были Микола Бінт и Ярослав Марля.